Кілька сотень лучан у великому залі розважального центру «Промінь» безкоштовно переглянули виставу «Мазайло» від студії театру «Гармидер». Два слідочка знати, що один слідочок – то коня вороного. Трагікомедію за мотивами п'єси українського драматурга Миколи Куліша показали в рамках проєкту «Доступне кіно» та «Театр для пенсіонерів». Його спільно реалізовують кінотеатр «Мультіплекс» та громадянський рух «Свідомі». Ініціатива громадської організації, засновником якої є політик та бізнесмен Андрій Покровський, дає можливість луцьким пенсіонерам безкоштовно переглядати театральні вистави та кінострічки. Сьогодні це експеримент. Такий, тобто ми сьогодні в стінах «Променя» показуємо виставу. Раніше тут назавжди транслювалися лише кінофільми, вистави ми показували на базі драматичного театру, але сьогодні ми зробили такий експеримент і, як видно, це експеримент дуже вдалий. Сьогодні ми зібрали повний аншлаг, люди задоволені, люди дуже дякують. Завдяки соціальному проєкту пенсіонери вже переглянули такі відомі фільми, як «Перша людина», «Таємний щоденник Симона Петлюри», «Крути», а також вистави «Наталка Полтавка», «Циліндр» та багато інших. Сьогоднішньою ж постановкою – враження. Сьогодні була вистава надзвичайна, вона патріотична, вона надихана тим, що людина повинна якось відчуватися українською, і мова повинна бути, і відношення повинно бути українське. Ми щиро дякуємо за таку виставу. Це зацікавлює, це робить таким от живим зв'язок із людьми. Більше того, що люди пенсійного віку не завжди можуть і за станом пенсійного, з огляду на сьогоднішнє матеріальне забезпечення, на рівень пенсії, не завжди можуть дозволити собі відвідати кінотеатр, відвідати постановку, зустрітися із тими чи іншими людьми. Свідомі кажуть, що ініціативу продовжуватимуть, адже для пенсіонерів це хороша можливість якісно та культурно відпочити.